Художник, кераміст, викладач Одеського художнього училища, а ще поет і письменник. Михайло Жук – людина із дуже складною долею, залишив після себе велике творче надбання, яке відоме поціновувачам мистецтва у багатьох країнах світу. Його твори знаходяться у чисельних музейних фондах, прикрашають приватні колекції. На всеукраїнську конференцію, присвячену творчості Михайла Жука, завітала онука майстра Наталія Ловейко-Жук. Вона поділилася спогадами про свого відомого дідуся. Як знаєте, він був репресований. Він сидів за те, що він був за творчість українську. А вона ущемлялася в ці часи. Він помер, коли мені було 9 років. Останні 2 роки він взагалі був прикутий до ліжка. А до цього він дуже багато читав. Мені багато читав. У всеукраїнській конференції під назвою «Обранець МУС» Михайло Жук – художник, літератор, викладач – взяли участь представники різних країн. І беруть участь багато дослідників з України і за кордону є. Там польські доповідачі. Треба згадати людей, які збирали доробок художній, літературний доробок Жука у минулі часи, коли ім'я Жука ще не було на слуху і замовчувалося. Це Сергій Шмільов, Іван Козирот, які потім видали альбом перший Михайла Жука. Це Тарас Максимюк, відомий одеський краєзнавець та колекціонер. Співробітники Одеського літературного музею розповіли про плани щодо видання в найближчому майбутньому двотомника вибраних творів Михайла Жука, як мріяв сам письменник за часів свого життя. Всеукраїнська конференція відбувається і за участю Одеської національної наукової бібліотеки. Одеська національна наукова бібліотека і Одеський літературний музей підтримують багато років таку тісну співпрацю, і наше партнерство є вже радше дружбою і родинними зв'язками. З обох сторін ми бачимо і фахових дослідників, які працюють у складі і бібліотеки, і музею. Проте ми бачимо багатство фондів, і сьогодні на цій конференції неодноразово вже звучало про той неймовірний спадок, який завдяки колекціонерам, меценатам, дослідникам стає відкритим і доступним пересічному глядачу, читачу, поціновувачу мистецтва. Творча спадщина Михайла Жука – це сотні творів, це його думки, його погляд на світ, висловлений за допомогою фарб, олівця, слів. Зараз віднайдено більш 700 художніх робіт Жука. Це враховуються і великі роботи, і маленькі зовсім, такі начерки. Він був дуже талановитою людиною і людиною, яка не могла не працювати. Якщо перший день конференції присвячений здебільшого літературному розділу у творчості Михайла Жука, то другий день проводитиметься в Одеській національній науковій бібліотеці та охопить художні доробки майстра.